Можна я нічого не буду купляла, а просто дам хлопцям? Можна. Дякую. Де тебе будемо? Де доцінка? Моя донечка. 11-річна Марія Пісоцька після школи майструє та продає браслети на потреби Нацгвардії. Дівчинка – кримчанка. З 2016 року через російську окупацію Криму живе у Чорткові. В такий час я хочу допомогти Чумогалецькій бригаді, тому що там служить мій відчим. Вони дали мені подяку за те, що я їм відправила гроші. Прапор теж розмалювали. Школярка за місяць зібрала для другої Галицької бригади Національної гвардії України 10 тисяч гривень. На ці гроші придбала для військових два автомобільних акумулятори. Мати Марії Ольга Пісоцька каже, жили з сім'єю на півночі Криму. Пам'ятаємо саму першу окупацію, як перше заходили танки. Я пам'ятаю, як включили телевізор і сказали, що захопили Верховну Раду Криму, і тоді все почалося. І потім почали їздити танки. Зелені чоловічки на той час почали ходити по місту, всі маленькі, всі з автоматами. Дуже страшно було виходити на вулицю. Перші півроку ми сиділи, ну, переважно вдома. Дуже не вистачає моря. Дуже хочеться на море, Кримське море саме, на своє. І тепла. Тут дуже холодні зими, а в Криму було дуже-дуже тепло. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.